Катерина Широкопояс. Це «Повний фарш» – програма, де ми руйнуємо міфи та розбираємо фейки російської пропаганди. Українським зрадникам теж не варто чекати пощади. Французький автоконцерн «Рено» після початку війни відмовився продовжувати бізнес на Росії. Сьогодні мер Москви Сергій Собянін заявив, що завод «Рено» успішно віджали, і тепер він переходить на баланс Москви. Тепер там планують випускати електрокари під брендом «Москвич». Ви це реально? Ну, я розумію. Говорити – не мішки носити. Але це не більше, аніж порожня заява. І, власне, ось чому. Через дефіцит комплектуючих КАМАЗ ще у березні перестав випускати сучасні вантажівки з американськими двигунами, німецькими коробками передач та паливною апаратурою. АвтоВАЗ 5 березня припинив виробництво автомобілів на заводі у Тольятті на невизначений термін через нестачу компонентів. А тепер ви кажете, що зробите електрокар «Москвич»? Росіяни, просто чому ви такі тупі? Ну і трохи про те, що ж відчує кожен російський автовласник зовсім скоро. Запчастини для автомобілів за підсумками квітня здорожчали у середньому на 31%. Бампери стали дорожчими на 34%, передні фари на 32%, крила на 31%, капоти, задні двері та решітки радіатора на 29%. Як то кажуть, російський автопром, можна відспівувати. Труну заносьте! Тепер новини коротко. Київський гуморист Олег Грюндік виступив зі стендапом у Львові, де пожартував про загиблих воїнів ЗСУ. Ви чули, що сім'ям померших ЗСУшників компенсують 15 мільйонів гривень? Чули це, знаєте? Але знаєте, що їх можна потратити тільки на книги, кінотеатр? Грюндік родом з Чернівців, навчався у Львівському університеті внутрішніх справ. Ще є весільним тамадою. Втім, кажуть, що тепер до нього черга не з весільних пар, а з охочих натовкти йому писка. Я не підтримую насилля, але, напевно, так буде зробити правильно. Окремо шокувала реакція тих, хто був у залі. Але знаєте, що їх можна потратити тільки на книги, кінотеатр? Люди, просто що з вами? Звісно, цей чмоня стендапер вже попросив вибачення, але це ж, мабуть, з переляку, а не через усвідомлення своєї тупості. Майже 3 місяці немає води у Донецьку, який вже 8 років процвітає у руському мірі. І все, а ми з дітей не проживали. Стоять, я буду кричати. Набирають, а не стоять. Воду підвозять, її на всіх, ну, зрозуміло, не вистачає. Люди сваряться, люди б'ються. За 8 років ватажки сепаратистів не змогли забезпечити людей найелементарнішим. І зараз я вам поясню, чому донеччанам не варто чекати води ще найближчим часом. Головного інженера водоканалу, який міг би хоча б щось налагодити, примусово мобілізували у лави гарматного м'яса на війну з Україною. А заразом із ним ще 35 працівників водоканалу. Так що для мешканців Донецька є 2 новини. Погана – води найближчим часом не буде. І добра – українські військові вас звільнять, і тоді все налагодиться. У ніч на 16 травня кримські партизани пофарбували будівлю російської окупаційної адміністрації Євпаторії у кольори нашого державного рідного прапора України. Таким чином вказали російським загарбникам на те, що їм слід чим швидше забирати манатки і втікати з півострова. Поки ще міст через Керченську протоку не підірвали. Йому, до речі, 15 травня виповнилося 4 роки. І щось мені підказує серце, що до свого 5-річчя він точно не достоїть. Ну і наостанок, сьогодні наводимо доказ, що собаки значно розумніші за росіян. Це бельгійська вівчарка на прізвисько Макс, яка раніше служила
в Росгвардії, допоки її колишніх господарів не відправили на концерт Кобзона. Розумний собака лише за місяць вивчив команди українською мовою і зовсім скоро заступить на службу до Нацгвардії України. А деякі росіяни навіть слово українською вимовити чи зрозуміти не можуть. На цьому ставимо крапку. І поки українські військові роблять фарш з окупантів, ми розбиратимемо фаршики, годують пропагандисти росіян. Побачимось! We'll be right back.